Цю минулий тиждень полишає добірка відео. Його на відеореєстратори зняли черкасці. Головним героєм кількасекундних роликів став водій голубого Део Матіс. Червоний сигнал світлофору він сприймає як виклик до старту. Крім того, ще й повертає не з тієї смуги. У коментарях дописувачі групи практично одностайно вирішили, що кермує автівкою дівчина, мовляв, і машина жіноча, і стиль їзди. Сходять степові черкасці і в результаті, до якого, зрештою, призведуть такі маневри. А поки не пізно, пропонують провчити злісного порушника. На почесному другому місці топ-трійки – політичні персоналії. Першому на милість інтернет-спільноти потрапив оскандалений чиновник Вадим Береза. Цього разу дописувачів обурило його висловлення стосовно відомої української письменниці Марії Матіос. А от фотожарт про очільника області типових черкасів потішив, зібравши більше 600 вподобань. Черкаси – місто футбольних фанів. Саме гра мільйонів стала топ-темою минулого тижня. Причому їй присвятили одразу 5 постів. Спершу типові черкасці вирішили зняти нервове напруження перед матчем нашої збірної проти французів, виклавши фрагмент тематичного мультфільму. Потім вели онлайн-обговорення перебігу гри. Найбільшу кількість віртуальних вподобань зібрало відеонарізка кращих моментів гри. Зуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол! Проте емоції від феєричної перемоги переповнили черкасів ще й наступного дня після гри.